2018 рік добігає до свого кінця, і все ж таки, як ми його прожили, спробуємо дізнатися прямо сьогодні, тому що у нас в гостях міський голова Олександр Левченко. Доброго дня, Олександр Миколайович. Доброго дня. Як ваш настрій? Звичайно, такий передсвятковий. Вже запланували, як будете святкувати Новий рік? Звичайно, в колі родини і будемо святкувати, зустрічати Новий рік. Підсумки року, це був дуже насичений, дуже такий потужний рік. І допоможіть нам і нашим глядачам дізнатися, як ми прожили, які сторони сильні були в цьому році, які сторони ви б хотіли ще доопрацьовувати. Тож розпочнемо і, мабуть, хотілося б почати з чогось найголовнішого, так, що є у нас в місті, це наші діти. Звичайно, цей рік був непростим, але він був таким роком прориву для Обухівської громади, тому що дійсно ми приклали спільно багато зусиль для того, щоб справитися з тими завданнями, які ми спільно визначали на початку року з депутатами Обухівської міської ради. Я хочу їм подякувати за те, що всі ті програми, всі ті пропозиції, всі їхні думки, вони майже були всі враховані. І ми сьогодні можемо гордитися тим, що на протязі 2018 року ми зробили надто забагато тих об'єктів, надто забагато добрих справ, якими сьогодні ми можемо гордитися. І підсумовуючи вже наші справи на сесії міської ради, і хочу подякувати також депутатам, що 20 грудня ми прийняли основний фінансовий документ на 2019 рік. Я їм говорив такі слова, що, шановні депутати, вам є що сказати, вам є з чим іти до людей, вам є що показати і вам є чим гордитися за ваші справи в 2018 році. Чудово. Тож, давайте перейдемо, мабуть, до цих справ. 2018 рік, ми так зрозуміли, була максимальна взаємодія з депутатським корпусом і виконавчим комітетом. Не тільки 2018 році, просто в нас чудовий, прекрасний депутатський корпус. Знаєте, ще чому? Тому що всі депутати, які є в міській раді, вони місцеві, вони вболівають за кожний свій округ, вболівають за місто, так як і ми. Я думаю, багатьох цікавить, все ж таки, дуже багато коштів на, в 2018 році було виділено на освіту міста, і оскільки це найважливіше для кожного жителя, і для будь-якого громадянина, і для будь-якої людини, це його діти. Розкажіть, будь ласка, що в цьому році було зроблено для освіти? Так, дійсно, що в 2018 році ми зробили занадто багато добрих справ, що стосується освітянської галузі. Ну, вперше була виділена з бюджету сума майже 56 мільйонів гривень. Це ті соціальні об'єкти, які необхідні, які потребують сьогодні втручання. І також ми не тільки долучались до цих об'єктів. Сьогодні освіта фінансується з двох джерел – із місцевого бюджету і з освітня субвенція, державна освітня субвенція, то ми майже 8 мільйонів коштів, додаткових коштів виділили на заробітну плату вчителям, тому що цих коштів не профінансувала держава. А решту коштів ми виділяли і освоювали об'єкти, які сьогодні потребували уваги. Школа номер один, головна школа в місті сьогодні, школа імені Андрія Семіловича Малишка. Ми там відремонтували і перший поверх відремонтували, другий поверх зробили, поміняли електричні мережі, поміняли отоплення. І сьогодні школа вже по-новому засіяла. І біля школи збудували майданчик для проведення таких святкових урочистих подій. І школа тепер має спортивний майданчик футбольний з штучним покриттям і з поліуретановим покриттям має такий комбінований майданчик. Оце в школі номер один ми такий зробили вклад. Такі майданчики, я вибачаюсь, не тільки в цій школі, так, стається? Так, так. Такі майданчики ми поставили і біля школи номер два, і школа номер чотири.
По школі номер 4 ми вже на протязі 2 років займаємося потужно цією школою, тому що більше 50 років, а в школі вже майже 50 років. І такі капітальні ремонти ще не робилися. Тому ми відремонтований був і спортивний зал, де осучаснений він сьогодні, де ми маємо душові кімнати з гарячою водою, маємо роздягальні сучасні. Зробили з допомогою школи і зал для проведення, актовий зал. Відремонтували 4-й і 3-й поверхи. Тим паче, що в школі ми там зробили ще один дуже цікавий такий проєкт, як школа військово-патріотичного направлення, де центр військово-патріотичної підготовки наших юнаків, де всі дітки, які проходять військову підготовку, вони сьогодні навчаються в школі номер 4. Не зупиняємося з цією школою, будемо планувати і на наступний рік, і утеплення самого фасаду, термомодернізація цієї школи, і доробимо всі ті моменти, які необхідно. Також на мікрорайоні Яблуневий ми зробили термосанацію дитячого садочка «Пролісок». Я задоволений тим, і я думаю, що всі жителі цього мікрорайону отримали велике задоволення від того, що ми маємо сьогодні сучасний, утеплений, чудовий, прекрасний дитячий садочок. У школі номер 2 ми також плануємо і зробили вже перші ті кроки для того, щоб сьогодні там збудувати не тільки спортивні ці 2 майданчики, а й в майбутньому збудувати спортивний комплекс. Дитяча-юнацька спортивна школа. Будівельники роблять уже до кінця року, закінчать основні будівельні роботи. В січні місяці тільки будуть налагоджені роботи і вентиляції, і тепловодопостачання, хімводоочистки, але ми вже виходимо до завершення із цим закладом, який ми ремонтуємо вже на протязі 3 років. Але повірте, це треба було робити, тому що дійсно зробили обстеження, і цей заклад, він знаходився вже в аварійному стані. Тому основна така складна робота була – це демонтувати перекриття, виготовити по спеціальному замовленню таке перекриття, доставити в місто, перекрити його. А всі ті мережі, все те, що стосується дитячої юнацької спортивної школи, і навіть доріжки пішохідні, які навколо є сьогодні цього закладу, вони вже оновлені, вони вже збудовані. Школа номер 3. Ми знаємо, що 2018 рік – це був роком інклюзивної освіти. І в нас, в школі номер 3, ми разом з депутатами зробили велику справу, виділили кошти і побудували інклюзивно-ресурсний центр. Тому що 385 діток мають вади із шкільною освітою. Тому для таких діток проведено обстеження і для таких діток збудований сучасний інклюзивний центр підготовки дітей з сучасним обладнанням, сучасними кімнатами, сучасним спортивним залом. І я думаю, що містяни мали змогу, якщо хтось не відвідав цей заклад, то мали змогу подивитися на вашому телеканалі, як було відкриття і що ми зробили для цього центру. В 2019 році, на початку року, в місті Обухові, ви, мабуть, спостерігали, будується центр інклюзивної підготовки спеціалістів для всієї України. Вже завозяться меблі, вже добудовується це приміщення. Я думаю, що в самий ближній час ми будемо мати стержень, ми будемо мати центр підготовки спеціалістів для інклюзивної освіти для всієї України. В школі номер 5 ми зробили багато, поміняли мереж і воду, і теплопостачання. І на майбутнє плануємо також там зробити осучаснений сьогоднішній басейн, потребує вентиляції, нової вентиляції, сучасної вентиляції. У 2019 році ми цей об'єкт
попросили, щоб виділили кошти із фонду соціального розвитку. І от буквально днями нам прийшло повідомлення про те, що даний об'єкт там є, і ми обов'язково в першій половині року справимося із цим завданням. Дошкільні навчальні заклади і «Зірочка». Дуже багато проведено загальнобудівельних робіт тих, які сьогодні потребують і «Дударик», і «Веселка». Розпочали великі роботи по термосанації дитячого садочка «Рушничок». Ми закінчуємо до 1 грудня. Ми зробимо, замінимо всі вікна на сучасні вікна, такі, які відповідають всім нормам і правилам. А з весни розпочнемо і утеплення цоколю, і утеплення фасаду, і перекриття даху. Також ми маємо на меті, і є в нас виділені вже кошти, а ці кошти прийшли з фонду регіонального розвитку в сумі 5,8 мільйонів, де ми будемо робити термосанацію і утеплення дитячого садочку «Катруся». Тому ми все будемо робити для того, щоб сьогодні наші чудові дошкільні навчальні заклади мали достойний вигляд. Багато питань ставилося, і навіть петиція була від наших містян про те, щоб зробити безпечну школу, зробити безпечні дошкільні навчальні заклади. Хочу всіх завірити в тому, що це питання сьогодні стоїть на контролі. І я не хотів раніше говорити, але хочу зараз уже всій громаді сказати про те, що всі шість шкіл будуть із фонду соціального розвитку виділені кошти для того, щоб зробити і пропускну систему, і відеонагляд у цій школі. Перший транш по 209 тисяч уже надійшов нам на ці проєктні роботи. Також, так що ми будемо із цим займатися. Якщо говорити про діток, то не повинен обійти також питання школи мистецтв. Ви, мабуть, бачили, і є проблема сьогодні в місті з новою школою мистецтв. Ведемо переговори із житлово-будівельним кооперативом «Трипільська драма» про передачу цього недобудованого ж приміщення на баланс міської ради. Але та школа мистецтв, якій вже досить багато років, ви, мабуть, бачили, що в позаминулому році ми зробили всі внутрішні роботи, обладнали класними кімнатами і інструментами тими, що необхідно. В цьому році ми поміняли дах, зробили термосанацію цього закладу, навіть каналізацію там переробили і зробили сьогодні сучасний, красивий заклад. Тому що я в вересні місяці ставив завдання таке перед службами міської ради, перед директором школи мистецтв, що жодна дитина, яка хоче навчатися і має бажання навчатися в школі мистецтв, вона повинна там навчатися. Ми додатково виділили там 3 додаткові ставки, і сьогодні всі дітки, хто забажав навчатися, ті мають таку можливість. Це чудова новина, я гадаю, особливо останній пункт багатьох обрадував щодо безпечної школи. Так що, шановні глядачі, це досить такий відчутний подарунок на 2019 рік. І перейдемо далі, коли вже заговорили за дітей, у нас є чимало питань з приводу, ну як питань, у нас є дуже багато інформації з приводу капітальних робіт, які були проведені, це вже для всіх жителів міста. І, мабуть, найбільше питання, яке хвилює не один день жителів міста у соціальних мережах, це площа Матері. Ми знаємо багато про неї, тому що ми знімали вже 2 передачі. Знаємо, що вийшло так, що навіть кошти заощаджено після першої черги реконструкції. Розкажіть нам трішечки більш детальніше, що буде далі із нею. Багато є питань по площі Матері. І на ці всі питання є майже, не майже, а всі відповіді. Тому що коли зібрався організаційний комітет, який розглядав площу Матері, я пообіцяв, що оцей об'єкт, який є в місті, він буде найкращий. Що цей об'єкт врахує всі думки всіх громадян, які живуть у нашому місті. Тому, коли був самий перший проєкт площі Матері, коли ми розглядали, комусь це не сподобалося. Чому не сподобалося? Не такий пам'ятник, ще щось не так. Але це кожний має висловити свою думку. Для того, щоб почути думку громади, ми зібрали
розпорядженням міського голови був створений отакий конкурсна комісія по цій площі Матері. На першу комісію зібралися всі, на другу – половина, а на третю сходилися і знову працювали міський голова, його заступники і працівники міської ради. Тобто було зрозуміло, що це лише було якимось таким політичним піаром, і вболівання було не за те, як збудувати сьогодні красиву площу Матері, а щось таке зробити, щоб було не так. Тому що в нас в місті є категорія людей, їх досить небагато, але є, що не так. А не так, один напише пост, а потім ці 9 чи 10 чоловік беруть його і крутять з різних сторін. І розказують, як це воно не так. Спочатку я також реагував на це дуже болісно і дивився, спостерігав, передумував, радився із своїми заступниками, із депутатами радили, що не так. А потім пішли і почали просто робити свою справу. Тому перший етап площі Матері зроблений. Зроблені вимощення, зроблені та пішохідні доріжки, зроблені насаджені ті дерева, кущі. Другим етапом йдуть от ті клумби, які там є, які будуть мати такий архітектурно привабливий такий вигляд. І вже ці архітектурні споруди, вони вже виготовлені, і навесні ми їх поставимо. І третім етапом буде йти, це, звичайно, пам'ятник на площі. Тому конкурсна комісія там прийняла було таке рішення, що винести на розгляд і на затвердження сесії міської ради трошечки іншому вигляді пам'ятник, який був в первоначальному нашому варіанті. Площа Матері буде стояти пам'ятник Матері, і буде все так, як цього захотять люди, як захоче громада. Але це повинен бути чудова, прекрасна площа, номер один площа в усьому місті. Олександр Миколаївич, перший проєкт площі Матері був значно дорожчий, який був не затверджений. Так, здається, близько 30 мільйонів він коштував. Проте в даному контексті, ось єдиний, мабуть, випадок, коли погляди громади і депутатського корпусу розійшлися, тому що все ж таки громада хотіла дорожчу площу, але депутати вирішили, що ні, потрібно робити за 13 мільйонів. Як ви гадаєте, чи ця площа виправдає все ж таки сподівання громади? Обов'язково виправдає сподівання громади, тому що цю частину, і коли ми з депутатами приймали таке доленосне рішення по цій площі, ми врахували, що якщо місто стане багатшим, і якщо потрібно буде доробити ті елементи, а там були чудові такі елементи фонтанів, ще якісь там були елементи, то ми їх зможемо потім туди доробити. Але проєктом передбачені, але роботи по них не робилися. Працюють архітектори, працюють проєктанти над тим, щоб там також на цій площі і зробити якийсь меморіал для героїв АТО. От у нас вже є така думка, як тільки ми будемо готові, ми громаді обов'язково покажемо свій проєкт і бачення. І я думаю, щоб це дійсно було б у центрі міста. І маємо площу Матері, і маємо вулицю Андрія Малишка, маємо школу Малишка, краєзнавчий музей, пам'ятник Андрію Малишку маємо. І маємо меморіал слави героїв, загинули у Другій світовій війні. Ну і, звичайно, потребує і реконструкції той будинок культури, якщо вже робити його все досконало. Ми над цим питанням думаємо обов'язково. Це питання тільки в часі. Впевнений, що ви задасте питання, а що ще зробили, крім цієї площі Матері? То я хочу вам сказати, що такий потужний прорив був у нас в житлово-комунальній сфері, тому що майже 45 мільйонів коштів ми виділили на заміну теплових мереж, починаючи від в минулому біохімзаводу і приходячи сюди Миру 13, Миру 14, Миру 16, Миру 17, якщо ви звертали тоді увагу, а мабуть і ваші репортажі також були про той великий об'єм робіт, який ми зробили для підготовки, заміни мережі, підготовки до зимового періоду. Більше того, скажу, що це була
розумієте, така насторога на те, а не дай Бог, щось воно не справиться так, як потрібно, тому що від цього залежить все тепло в місті. Але дякуючи сьогодні нашим підрядникам, кваліфікованим підрядникам, які працювали ціле літо над цим, і сьогодні є сучасна теплова мережа. Сьогодні біля цих будинків, біля Миру 14, якщо ви звертали увагу, Миру 16, Миру 17, зроблені сучасні пішохідні доріжки, зроблені сучасні зони відпочинку, зроблено нове асфальтування. І є ті лавки, які там стоять біля цих будинків, навіть в Фейсбуці там критикували, що, мабуть, на мікрорайоні номер 2 кожному міський голова поставив по лавки. Я хочу всіх запевнити, ми беремо також цей приклад на озброєння і ті території, прибудинкові території, які ми зробили і на Миру 11, ми хочемо зробити там і Алея Небесної Сотні. Вона виглядає вже сьогодні в порівнянні з тим, що ми робимо вчорашнім днем, так що ми там плануємо робити. Ми хочемо сьогодні робити і на мікрорайоні номер 1, також сучасні отакі прибудинкові території. Тому що переклались мережі, зробилася вже сучасна інфраструктура. Більше того, що в ці будинки мають сьогодні індивідуальні теплові пункти, які надзвичайно обладнання складне, дороге, але воно полегшить навантаження на фінансове навантаження на кожну сім'ю, на кожну родину. Тому що ті будинки, які опалюються зараз, по-перше, енергоефективні труби, де втрати вже значно менші, і сьогодні підприємство «Енергія» говорить, що вони відчули про те, що втрати значно менші. І сьогодні це, якщо квадратний метр ще в старих цінах за тепло платилося в будинку, де немає індивідуального теплового пункту, десь 30-35 гривень, то тут в цих будинках 18-20. Ми також збудували, інвестор збудував на території мікрорайону номер 3 на Каштановій 23 і проходить зараз не експертиза, а проходять випробування, проходять останні моменти для здати цієї котельні. Повірте, що подати тепло на 5-кілометрову відстань від енергії і до мікрорайону номер 3 втрати сьогодні складають більше 37%. Тому і на мікрорайоні номер 3 біля лікарні ми там в будинках поставили вже більшій частині індивідуальних теплових пунктів, замінили більшу частину мереж. І якщо ця котельня запрацює, повірте, це буде той енергоефективний об'єкт, який дасть користь для наших містян. Передбачаємо те, що в майбутньому цей об'єкт буде виробляти також електроенергію, якої сьогодні недостатньо для того, щоб розпочинати масштабно будувати мікрорайон номер 3 біля лікарні. До речі, щодо заміни тепломереж, ми також робили про це сюжет, і якщо пам'ятаєте, ми там показували труби, вони абсолютно нові, це нові технології, вони називаються попередньо ізольовані. Це означає, що втрати не перебільшують 20% в залежності від того, як були в попередні роки, коли на 20% ще більше втрати були. Тому ми особисто свідки того, як це все відбувалося, тому можете повірити, це насправді велика правда. Але сьогодні це все можна спостерігати. І хто ходив часто від податкової до Миру 16 і бачили, що там зимою цвіла мати мачуха, да? Сьогодні ізольовані труби, сьогодні енергоефективні ці об'єкти, і ми положили там сучасну красиву доріжку уже до Миру 16. Навіть сніг не хоче розставати. Ідемо далі по капітальних роботах. Нас цікавлять найтакі об'ємніші роботи, які от прям конкретно були відчутні і стосовно бюджету, і стосовно інфраструктури міста. Ми вже про них говорили, що це майже 45 мільйонів – це теплові мережі, індивідуальні теплові пункти, 13, біля 10 мільйонів – дитяча-юнацька спортивна школа.
Це сьогодні ми говорили про освіту, де більше 65 мільйонів освітянська галузь. Ми говоримо сьогодні також і про медицину, тому що сьогодні працює первинний центр медичної допомоги в місті Обухові, де ми також на Київській 148 відбудували нову амбулаторію. Ремонтували також амбулаторії, які знаходяться сьогодні в поліклініці. Багато дуже чимало коштів було вкладено і в спортивні заклади, в спортивні заходи, тому що ви побачили вже, скільки ми маємо спортивних майданчиків, адже на початку цього року ми вже говорили про школи, а на території спортивного комплексу імені Володимира Мельника ми на початку року відкрили два великих тенісних корти. Багато грошей вкладається сьогодні і в цей стадіон, який сьогодні по якості і поля, і, звичайно, по результатах має високий рейтинг. Ми сьогодні вкладали кошти вже і в розвиток спортивного комплексу, спортивного стадіону, який знаходиться на мікрорайоні Яблуневий. Так що це все совокупно десь ми витратили біля 150 мільйонів коштів. А це, повірте, якщо порівняти, я хочу так сказати, що 2012 рік, коли я вперше обрався міським головою в березні місяці, то 2012 рік з бюджету розвитку було витрачено 3,5 мільйони, а сьогодні маємо вже 150 мільйонів. Це відчутні цифри. Адже все це, що ми робимо, що ми хочемо робити, це все робиться для нашого міста, для наших громадян. І, мабуть, надзвичайною подією є для містян те, що ми сьогодні розпочали дорогу, вулицю Київську, яка йде через все місто. Ми замовляли цей проєкт. Проєкт коштує десь 240 мільйонів. В цьому році ми освоїли кошти біля 100 мільйонів. На наступний рік ми будемо освоювати ще 140 мільйонів. І хочу заспокоїти тих, хто сьогодні там говорить, от ложили доріжки там, а сьогодні нову дорогу зробили. От на зупинці Піщана, якщо їхати в сторону Каштанової вулиці, зробив підприємець, то не місто зробило, а підприємець Таран зробив. Ми з ними знайшли спільну мову, що вони зроблять сучасну зупинку, тому що вагань було багато в тому, чи розпочнемо ми роботу по ремонту дороги чи ні. Але ми сьогодні... Ви вже знаєте, що від Григорівки туди, від моста аж до самої автостанції укладене полотно. Звідсіля від цього моста і аж уже до зупинки туди Парникової, до повороту на вулицю Шевченка, зроблена ця дорога. Але повірте, це ще будуть встановлюватися бордюри. Ще буде обов'язково фінішний слой асфальту через усе місто, коли ми зробимо. Це буде вже дорога, на якій не буде стояти вода, водовідведення передбачено. Це будуть сучасні переходи, які ми обов'язково ми зробимо. І це будуть сучасні доріжки вподовж цієї вулиці і з лівої сторони, і з правої. І хочу навіть більше сказати для наших любителів велосипедного спорту, що ми повинні мати через місто повинні мати і велосипедну доріжку. Ще хотів би додати про те, що до Нового року обов'язково запрацюють, а це кошти міського бюджету, запрацюють нові світлофорні об'єкти, тому що ті світлофорні об'єкти, які в нас були, вони не піддаються ніякій критиці, їм уже років до років, мабуть, більше, ніж мені. І сьогодні ми розробили проєкти на заміну таких світлофорних об'єктів, і вони до Нового року обов'язково запрацюють. Уже ці сьогоднішні об'єкти світлофорні, вони вже були, розроблялись проєкти вже відносно цієї нової дороги. Ми плануємо також там на вулиці Каштановій, на цьому перехресті, також по-іншому робити розв'язку, ми підпірню стінку
там добудуємо, закриємо виїзд від Каштанової 7А-7Б. Ми зробимо виїзд трошки по-іншому і зробимо там так більше місця для того, щоб ми мали можливість стоянку там робити, ставити машини. А оці світлофорні об'єкти, вони будуть працювати в одному режимі. І якщо хтось там вагається, що там пробки будуть, повірте, будуть вони працювати так, як працює сьогодні новий світлофор там на Піщаді. Біля банку Аваль завершаються роботи і поставили новий світлофор і зробили сучасний пішохідний перехід із пандусом, всім тим, що необхідно для пересування людей. Тому і це також ми будемо мати до Нового року такий подарунок. Засвітили головну ялинку, місто чиститься, попри того, що випадають понаднормові снігопади. Все ж таки, вранці вже кожен може добратися на роботу, відвідати центр міста і добратися в будь-яку точку. Ми говоримо зараз про благоустрій, який ведеться в місті, а це не тільки розчистка снігу, це і косіння, і прибирання, і всі інші служби. Чи на сьогоднішній день ви задоволені роботою благоустрою, який ведеться зараз? І що плануєте вдосконалювати? Сміття. Проблема не тільки нашого міста, а проблема всіх міст і всіх населених пунктів. І я хочу сьогодні подякувати Армену Палатяну за те, що ми 2 роки тому переконали його, що треба робити все те, що він робить сьогодні в місті. Ми маємо сьогодні сучасні контейнера, ми маємо сьогодні навіть 3 контейнери підземного такого типу. Ми маємо сьогодні роздільне збирання сміття. Ми маємо сьогодні те, що від нас вимагає сьогодення і вимагає закон. Ми збираємо сміття, ми сортуємо сміття. І якщо раніше ми вивозили там 100% сміття на полігон, то сьогодні залишається 10% всього від того збору, що вивозиться. Більше того, що ми маємо на території міста контейнери, де ми збираємо небезпечні предмети. Таких контейнерів є 4. Тому ось тут, в цьому напрямку, є порозуміння. Більше того, що 70% людей приватного сектору вже користуються послугами підприємства «Обухів місторесурси». Повірте, і те підприємство навіть до кожного будинку, хто сьогодні заключив договір, вони отримали такий пластиковий контейнер для сміття. А колись у мене така була мрія, щоб біля кожного будинку стояв от такий контейнер, щоб біля кожного будинку, там приватного будинку, от було місце для цього контейнера. От дійсно, що ця мрія збулася. Отут ми робимо велику справу. Сьогодні до нас приїздять учитися з усіх міст, з усієї України, і ви, мабуть, мали можливість репортажів по телебаченню, по всеукраїнському телебаченню, де показували, що є 2 майданчики, що це сміття не просто, а воно знаходить друге своє народження, що там стоять лінії, які роблять пілети, що там стоять лінії, які пакують вторинну сировину, і це велика заслуга в цьому, мабуть, всіх містян за те, що віднеслися з порозумінням до того, що проблема сміття – це є проблемою номер 1. А якщо ми не будемо смітити, то, звичайно, і менше буде нашим працівникам комунальних підприємств по прибиранню міста. Але повірте, вже коли об'їжджаєш місто, а я так встаю дуже навіть рано і об'їжджаю місто, і як воно приємно, що вже в 5:30, в 6:00 вже люди одягнені у спеціальну одежу, вже поприбирали сміття, вже попідмітали, і люди, які проснулися сьогодні, і в містяни йдуть по чистих доріжках, по прибраних урнах, про прибрані зупинки для транспорту, то це, звичайно, отримуєш від цього задоволення. І по косінню трави, і по прибиранню і основної дороги, і по прибиранню прибудинкової території. Звичайно, велика допомога є від містян, і хочеться просити,
кожного із вас, до кожного з вас звернутися. Давайте будемо берегти своє. Не можемо одна людина, чи декілька чоловік, чи навіть комунальне підприємство за кожним сьогодні прибрати, кожному піднести, кожному зробити. Давайте будемо спільно робити справу, тому і місто буде наше чисте, акуратне, і будемо схожі до європейського цього міста. Дуже цікаве питання, яке кожного року спливає, і кожного року одне й те саме – кронування дерев. Взагалі-то, за нормами, які існують, певні стандарти, дерева не можна насаджувати близько до дороги. Але оскільки у нас все ж таки дерева насаджені близько до дороги, кронування проводиться, тому що, за логікою речей, гілки можуть падати на машини. Трішечки розкажіть про кронування, для того, щоб людям було зрозуміло і було менше паніки з приводу цього. Так історично склалося, що ми маємо багато доволі зелених насаджень, і це добре, що вони є, але приходить час, що і дерево відмирає, і треба якось наводити в цьому лад. І коли ми почали робити цю роботу, а вперше я там не пам'ятаю, де, будучи далеко в командировці, побачив, як підрізані тополі в одному місці. Я приїхав, поділився цією своєю думкою, і навіть сьогодні ви можете спостерігати, стоячи біля зупинки школа і дивитися в напрямок Піщаної, і ви побачите, які сьогодні стали пірамідальні такі тополі, і воно дуже стало красиво. Але не всім це сподобалося, тому ми зробили слідуюче. Сьогодні вже це питання навіть з повістки дня знято, тому що ми створили комісію. Запросили в цю комісію громадськість. І запросили, саме головне, запросили спеціалістів. І в нас є земляк, який працює сьогодні в інституті, він уже доктор, професор цих наук, Устименко Павло Митрофанович. І він приймає участь, не дивлячись на свої звання, приймає участь у кожному дереві, по обстеженню кожного дерева. Тому ми це питання зняли, і сьогодні все те, що робиться на території міста з деревами, повірте, воно робиться кваліфіковано, воно робиться з научної точки зору правильно. Це досить корисна інформація. Ще таке питання, навіть не знаю, але просто захотілося його задати. Чи є ймовірність того, що колись все ж таки депутатським корпусом безпритульних тваринок, там собачки, котики, визнають як екосистему міста? Звичайно, треба визнавати безпритульних тварин як частиною міста. І ми з громадською організацією багато напрацьовували варіантів тих, що нам робити, як нам робити. Адже ви пам'ятаєте, що в минулому чи в позаминулому році ми збудували на території міста є майданчик для вигулу собак. Сучасний майданчик з усіма тренажерами, всім тим, що необхідно зробити. І туди вклали ми чимало коштів. При відділі житлово-комунального господарства чи в відділі благоустрою, не пам'ятаю, ми ввели спеціаліста, який сьогодні розпочав би і повинен був розпочати ту роботу по паспортизації тварин, по безпритульних тваринках. Ми виділяємо чимало коштів для того, щоб сьогодні стерилізувати. Але це не досить того, тому треба сідати. Багато є питань, на яких потрібно давати відповіді, що стосується сьогодні наших безпритульних тваринок на території міста. Я думаю, що в нас і в цьому напрямку хватить здорового глузду і досвіду, і міського голови, і депутатів, і громадськості для того, щоб дійсно зробити цю систему такою, яку вона потрібна. І вже наближаючись до Нового року, відгриміли майже всі новорічні казки, з чим ми вас вітаємо. Чудова була ініціатива в цьому році. Чули дуже багато позитивних відгуків. Тому хотіли трішечки дізнатися про те, як ви все-таки підтримували культуру в 2018-му, які плани на 2019-й. Знаємо, що придбано велетенський екран. Знаємо, що... Так, і в будинку культури, який стоїть в центрі нашого міста, в програмі, культурній програмі виділили кошти на закупівлю такого екрану. Повірте, дійсно, що сьогодні осучаснений будинок культури з цим екраном зовсім по-іншому сприймається все. Особливо те мав нагоду таку побувати на новорічній казці, яку показували в нашому місті.
Ну, що я можу казати? Мене бере гордість за тих людей, які переймаються цією справою, що це дійсно були професіонали, на професіональному рівні зроблена ця казка, і отримали і діти, і батьки, і всі, хто бачив цю казку, отримали масу задоволення. Всі заходи, які планувалися по культурі, вони всі виконані повністю. І розглядаючи бюджет на 2019 рік, депутати, навіть не перемовляючись і не обговорюючи все, що ми пропонували, заходи, які необхідно провести в місті, культурні заходи, і великі, і масштабні, і День міста, і фестиваль «Рідна мати моя», і шитий рушник, і все-все, що було, було проголосовано одноголосно, без всяких заперечень. Олександр Миколайович, і будемо завершувати наше інтерв'ю одним з найпотужніших заходів, який відбувся наприкінці цього року. Це машина, наскільки ми знаємо, над якою ви працювали цілий рік для утворення її. І ось вона вже функціонує, це спорт для всіх. Доказом цього була просто не один десяток і не одна сотня спортсменів, яких ви вітали на сцені, вже з досягненнями. Що можете сказати про спорт для всіх? Які ваші враження, емоції? Я хочу просто гордитися за всю громаду і сказати, що дійсно сьогодні є оновлений сучасний спорт в місті. Спорт для всіх. Тому що багато ми працювали над цим, і повірте, ця праця, яка була приділена спорту, вона не пройшла даром. Ми навчалися, їздили по багатьох місцях, ми робили різні варіанти, і комунальні підприємства, і стадіон був, але ми знайшли оптимальний той варіант, коли створили в 2018 році комунальний заклад Вухівської міської ради «Спорт для всіх». І сьогодні цей комунальний заклад об'єднав, по-перше, всі будівлі, всі спортивні споруди. Уже в місті над цими спорудами є господар, який сьогодні доглядає, який вже бачить, що треба робити і як його треба робити. По-друге, що навколо цього спорту всіх об'єдналися всі тренера, всі види спорту, які є сьогодні в місті. І футбол, і баскетбол, і кікбоксинг, і бокс, і веслування, і шахи, і все-все це. І ви могли і мали змогу таку все це бачити, чути і бачити, коли ми робили вечір спортивної слави. Це, повірте, такий крок вперед. І хочу побажати і Дмитру Шевченку, і його чудовій, потужній, такій сучасній команді не зупинятися на цьому, а підтримку вони вже мають і будуть мати. Олександр Миколайович, на вашу думку, яка структура на сьогоднішній день у вас найсильніша, найпотужніша? Ви знаєте, я не можу виділити от окрему структуру якусь, тому що всі структури – це як от великий такий, знаєте, механізм, як великий інструментальний ансамбль, якому хтось повинен мати диригентську паличку, а хтось повинен грати на тому чи іншому інструменті. Я завжди привожу приклад такий, що дивіться, шановні обухівчани, вранці проснулися в теплій квартирі, відкрили воду, тече гаряча і холодна вода. Виглянули у віконце, там їде трактор, чистить сніжок, там прибирають навколо будиночку. Дітки йдуть, ведуть малечу, ведуть до дитячого садочка, старші учні йдуть до школи, люди курсують по наших сучасних пішохідних доріжках на промисловий вузол, щоб заробляти кошти. Але адже ніхто не ставив собі запитання, і світофор горить. І те їде, і те працює. Виявляєте, от життєвий механізм всього міста, от вкладений в оцих всіх структурах, які переймаються цією справою. Я вірю в те, що дійсно сьогодні вдалося нам всім зробити велику справу. Навчитись людей бути відповідальними і якісно робити цю справу.
Тому оцей живий ланцюжок, оцей живий організм, який є сьогодні в місті, от і складається з тих потужних спеціалістів, головних спеціалістів, керівників відділів, заступників міського голови. Чи пишаєтесь ви на сьогоднішній день своєю командою? Пишаюсь. Звичайно, пишаюсь. Той, хто не витримав, знаєте, такої важкої праці, нагрузки, того вже немає поруч. А ми працюємо сьогодні. Міський голова працює з 7 годин ранку і до того часу, поки не вирішить всі проблеми, які є для міста. І всі, хто є поруч, також і суботи, і неділі, і заходи, і ті роботи, які проводяться. Воно все там накладається, як, знаєте, на таку відповідальність, масштабну відповідальність перед громадою міста. Тому що все, що робимо для міста, це потрібно місту. І це потрібно нашій громаді. Повірте, є злагоджений, дієвий, кваліфікований колектив міської ради. Хто б там би, як би не говорив, я б хотів би запросити, в кого є сумніви в цьому плані, щоб як? А що вони там роблять? А чим вони там займаються? Та це нічого. А я тільки привів приклад. От хай кожний задумається, а чому воно так, а не іначе? Тому треба долучатися всім і всіх запрошую в свою команду. Особливо звертаюся до тих всіх, для кого все не так. До речі, шановні глядачі, з приводу того, міський голова вже озвучив, але хочеться доповнити, що співпраця між громадою і міською радою реалізовується і протягом 2018 року така громадська організація, як Асоціація розвитку Обухівщини, реалізувала вже декілька успішних онлайн-проєктів, так? Так. І це ознака того, що, в принципі, коли ти приходиш з правильним проєктом, вмієш презентувати і правильно подавати ту чи іншу ідею, вона буде підтримана будь-яким органом, незалежно від того, чи це просто інвестор, чи це органи державної влади. Ми маємо великий приклад громадської організації Асоціація розвитку громад і відкритий бюджет, так? І маємо відкриту карту повідомлень, і маємо сьогодні громадський бюджет, який, до речі, затвердили, який є в місті. Будь ласка, всіх запрошуємо, кожний буде почутий, кожному буде приділена увага. І якщо це сьогодні дійсно та проблема, яку ми можемо вирішити, вона піде на користь місту, чому б її не підтримати? Олександр Миколаївич, Обухів – місто автомобілістів, і окрім доріг, що ще для них робиться в нашому місті? Ви знаєте, в мене є чудовий подарунок для всієї громади міста, тому що щойно буде відкритий центр надання послуг, якщо говорити іншими словами, бувше МРЕО. От такий ми на Каштановій 23 маємо чудовий відремонтований, збудований заклад, який буде надавати послуги по реєстрації і легкового, і грузового автомобільного транспорту, де будуть надаватися і банківські послуги, і страхові послуги. Такий центр був розміщений в місті Василькові. І багато звернень було громадян наших, і депутати міської ради ставили таке питання переді мною, як би так зробити, щоб відкрити в місті Обухові МРЕО. І от мрія така збулася. Разом із Горбоносом Миколою Миколаївичем, начальником реєстраційної служби Київської області, ми позустрічалися, і він вніс пропозицію таку, що може зробити, але нам треба для цього вкласти кошти. Я звернувся тоді до депутатів міської ради, де підтримали мене, і цей проєкт ми розмістили і перенесли на Каштанову 23. І з 26-го грудня уже функціонує такий чудовий, прекрасний заклад, осучаснений, той, де люди наші отримають задоволення. Ну, по-перше, ми приблизили послугу ближче до людей. І не треба сьогодні ні обухівчанам, ні Обухівському району їхати аж до Василькова. Ми зробили так, що Васильків і Васильківський район тепер буде їхати до Обухова. Так що вони більше будуть знати тепер географію і історію, тому що ми вже їх знали. І повірте, що це той крок,
де ми знову, повторююсь, наближили послугу для наших містян. Адже не потрібно їхати в Васильків, не потрібно рано вставати, не потрібно тратити бензин, а все тут. Ми відремонтували там приміщення, ми зробили сьогодні заклад, який відповідає всім нормам і правилам. Більше того, і містяни, мабуть, бачили, що ми зробили прилеглу територію, яка є навколо цього приміщення, де буде відстой машин, де будуть працювати експерти, де будуть працівники цієї реєстраційної служби надавати послуги. Тому я вас всіх вітаю з такою відповідальною і серйозною подією в місті. Олександр Миколайович, і 2019 рік. Рік чого це буде в нашому місті? 2019 рік, він буде мати такий комбінований склад, тому що ми повинні знову продовжити ті великі проекти, що стосуються освітянської галузі. Ми повинні закінчити в 2019 році дорогу, яка буде йти через місто. Адже ця дорога зробить наше місто справді європейським. Ми повинні приділити увагу дошкільним навчальним закладам. Ми говоримо сьогодні про надання послуг житлово-комунальних послуг якісних для наших містян. І я думаю, що виділити окрему якусь галузь, в цьому ж немає такої потреби, але ми будемо робити все для того, щоб місто наше розквітло, щоб місто було європейського значення, щоб місто мало комфортні умови, адже все, що робиться, це робиться для містян нашого міста. 2019 рік, я мрію також, що він буде таким роком, знаєте, спілкування, роком довіри кожного громадянина, кожного містянина до влади. Ми готові сьогодні розглядати любі пропозиції, ми готові спілкуватися на любу тему, де буде зроблена користь для міста. Ми сьогодні відкриті, ми хочемо і запрошуємо до співпраці всіх містян і кажемо, що ми разом з вами зробимо наше місто кращим.